розпочнеться вирубка дерев на ділянках в рекреаційних зонах. Ми проти цього. Я прийшов підтримати тих людей, кому не байдужа доля нашого міста, хто хоче жити в зеленому місті, а не в місті мафів, ринків і заправок. Самовільно ті дерева не рубає, виключно після обстеження. І якщо зносу підлягають... Ви як фахівець, скільки потрібно часу, щоб саджанця зробити повноцінне дерево? Це дивлячись, яка порода дерева, звісно, що не один рік.